25 листопада в Україні вшанували пам'ять жертв штучного голоду – жахливої трагедії, що знищила понад 4 мільйони українських життів. Традиційно в цей день рівно о 16-й оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Всією країною проходить акція «Запали свічку». Люди несуть лампадки до пам'ятників жертвам геноциду або запалюють свічки вдома на підвіконнях. День пам'яті жертв голодоморів – в Україні він був не один, тож цей день правильно називається саме так. Припадає на 4-ту суботу листопада. У день трауру 25 листопада до акції «Запали свічу» долучилися сотні дніпрян. Вшановували 85-ту річницю Голодомору 1932 року на Привокзальній площі. На місці, де у 30-ті роки минулого століття загинули сотні селян. Тоді вони тікали до міста від штучного голоду. Організували реквієм Українська етнічна громада. Ініціатором цієї акції у Дніпрі є Українська етнічна громада. Ми зібралися докупи для того, щоб підтримати Україну. Підтримати один одного. На жаль, зараз українці – найнезахищеніша нація у Україні. Ми не маємо жодних прав, хоча вони прописані Конституцією нашої країни. Ми не маємо соціальних прав, наші діти навчаються у школах, де немає української мови, у театрах не ставлять українських вистав. Тому ми підтримуємо одне одного, надаємо правової допомоги, соціальної допомоги і от влаштовуємо такі заходи, які мають звучати українською мовою, і відродити ментальну свідомість наших земляків. Підтримали організаторів представники інших громадських організацій Дніпра – активісти, волонтери та пересічні городяни. У цій акції сьогодні кожен свідомий громадянин должен прийняти участь, виконати свій громадський обов'язок. Тому що те, що зробили у свій час, цей період історії 32-33 році – це великий злочин проти українського народу. Рівно 16:00 запанувала тиша. Дніпро приєднався до всеукраїнської хвилини мовчання. До підніжжя меморіального хреста поклали квіти, священники відслужили панахиду. Окрім цього, українській етнічній громаді під час акції вдалося зібрати більше 300 підписів під звернення до голови Дніпропетровської облдержадміністрації. В ньому дніпряни просять встановити на площі пам'ятну каплицю. Народ, який забув свою історію, через два покоління превращається в стадо. Щоб ми не стали цим стадом, треба згадувати і тих людей, які загинули і своє життя віддали, ну, не за що. А народ, який не знає свої історії, який не робить висновків, який не знає процесів, які відбуваються, які приводять в тому числі до Голодомору, не має фактично майбутнього. За даними істориків, Дніпропетровська область – одна з таких, які найбільше постраждали від Голодомору 1932-33 років. З усієї кількості зареєстрованих смертей в Україні на Дніпропетровщину припадає 70% випадків.